нашій ранковій студії Сергій Мироненко, співак. І я не можу його відпустити без нашого інтерв'ю, а вже потім відпущу у вашій соціальній мережі його. Доброго ранку. Доброго ранку. Я вам дякую, що ви завітали. Та ще і я дякую, що запросили. Та ще з такою класною піснею, звісно, про кохання. І знаєте, я от, ну, як дівчина одразу хочу вас запитати. Так. Ось ця пісня вам близька? Так, ну, всі пісні... Майже всі пісні, ті, що в мене є, і не виключення те, що і пісню нову ми записали з Ірочкою, це шматочок мого життя. Угу. Шматочок вашого життя, так, який ви вже відпустили? Ну, як я кажу, в цій пісні, дай Бог, щоб воно дуже довго не відпускало. Угу. І ми то з вами трішечки, поки я дивилася кліп, поговорили, так, про те, що це певний наркотик. Так, от, так, все ж таки, так, на вашу думку, кохання – це добре, що воно так у нас впливає як наркотик, що не хочеться відпускати і повертатися? Чи ну, скажіть, будь ласка, як без кохання? Як людина може прожити без цього? Я думаю, що це найголовніший наркотик в нашому житті. А тепер давайте повернемося все ж таки до співпраці, тому що ми з вами про кохання можемо, так, говорити довго. А о, як я люблю п'ятницю, я тільки що як їхав в авто, ага, за рулем їду і знімав сторіс. Ага. Кажу, слухайте, як я люблю п'ятницю ранок. Чи сонечко світить, гарна погода, і ще й на ефіри. Що може бути краще? А що може бути краще? Це співати у нас, да, у ранковій студії. Ви зараз договоритеся, що будемо співати. Зранку співати – це випробування. Так. Давайте розпочнемо з того, взагалі, як почалася ваша співпраця з Іриною. Да. З Ірою ми познайомилися, це дуже так весело, цікаво, мабуть, навіть я б сказав. Мій товариш Орест Галицький. З яким товаришуємо дуже давно, зателефонував і каже мені, слухай, ти міг би заїхати на пару хвилин до студії, а ми з ним якраз писали нову пісню. Кажу, так, я заїду, якраз я буду в тому районі. Я приїжджаю до нього на студію і бачу, що в студії сидить Іра. Угу. Я вітаю. Слухай, а скажи мені таке. Нічого, що на те, кажу, звісно, кажу, так. От ця пісня, от тільки що мені ставив Орест, то ти співаєш, так? Кажу, так, я. Слухай, в мене є пісня. І в мене вже такі думки. Ну, я ніколи не міг би подумати, що я колись заспіваю на одній сцені з нашою примадонною, нашого шоу-бізнесу, богинею, я б так сказав. Тому що Іра, вона душа. Це дійсно душа, і на концертах, коли вона виконує, я навіть після карантину, коли концерт мій був в Палаці Україна, я приїхав привітати її і сидів в перших рядах, слідкував за виступом і хвилювався також. Але я бачив, що всі співають її пісні, всі знають. І навіть я сидів, підспівував пісні, бо скажіть, хто не знає пісні Ірини Білик? Та всі знаємо, на них виросли. От, і Іра запропонувала, каже, у мене є пісня. І потім розповіла, що цій пісні 6 років. Uh-huh. Написав її талановитий Олександр Тищенко. Uh-huh. Я думаю, всі знають, хто це такий. Так. От, Олександр написав їй цю пісню, і в неї вона була 6 років. Вона каже, я відшукувала взагалі тембр, голос, з ким би заспівати. Тому що довго, каже, я не робила колаборацію в дуеті, з ким заспівати, можливо. І коли вона мені запропонувала, я був в шоці, чесно. Ну, і я вдячний їй буду, мабуть, на все життя, що вона мені запропонувала це. А от ви для себе це сприймаєте як справу випадку, чи все ж таки от ви все одно в подумках десь хотіли співпрацювати саме з Іриною? В подумках не було. Угу. Чесно кажу, в подумках цього не було, але я, мабуть, все-таки більше притримуюсь до випадку. До випадку? Так. Але потрібний час, потрібно, то і все. Але за плечима у вас великий досвід. Ну, є трошки. А давайте трішки розкажемо, щоб наші глядачі більше знали, як прийти до такого успіху. Не просто так, все, не просто так. Да, всі ж звикли бачити тільки вершину цього, можливо, айсбергу, як я кажу, так? Але що за плечима? Це тяжкий шлях, чесно. Якщо хтось думає, що це дуже легко і просто, ні, люди добрі, це не просто. Потрібно дуже багато працювати, щоб іти до цього. Але і мені не можна, як то кажуть, зупинятися на цьому. Потрібно йти вперед. Потрібно дуже багато ще працювати. Поки є, кажуть, як сили, молодість, здоров'я, і треба працювати. І бажання, звісно. Так, так. Без цього ніяк. Улюблена робота. Так.
А ось дивіться, момент, саме поговоримо саме про кліп. От взагалі, чому, наприклад, обирали такі локації? Вони досить пусті, вони сконцентровують на вас увагу в центрі. Чи проговорювали ви це з режисером? Як ви для себе це розумієте? Це було дуже неочікувано. Дякуємо режисеру Аслану Ахмаду, колишньому чоловіку Ірочки Білий, який згодився прилетіти і відзняти, запропонували йому, щоб відзняти. Тому що навіть коли мені Іра показувала роботи Аслана, ну круто, слухайте, так як кажуть, ЧБ, да? Чорно-біле все, ну, як то кажуть, мороки такої не треба. І спонтанно навіть було локації. Локації – це іподром Льодовий палац, потім метрополітен. Ми дуже вдячні нашому метрополітену за таку змогу знімати. Ми вночі знімали на станції «Золоті ворота». Та, ми пізнали. Так, це було весело, це було круто. І головне, що це було дуже легко. Ви знаєте, легко працювати з Ірою. Ми відразу вже знайшли спільну мову, якийсь контакт і працювати разом. Але дуже багато, як ми оце вже ходили з Ірою по ефірам, всі запитують, слухайте, так щось там у вас цей, да? Щось там є такий роман. Ні, ми зразу домовились, люди, добре, ще раз говоримо. Ніякого роману в нас немає. Ну, У нас роману немає, ми товаришуємо, в нас робота, і я цим пишаюсь. Тобто це творчий тандем? Творчий, так, творчий тандем. Клас. А там вже додумайте самі. Ну, а далі, як то кажуть, час покаже. Тож ми не будемо забігати наперед. Так. А ось дивіться, момент зйомки на Золотих воротах. Це, мабуть, був нічний час. Так, нічний. От як взагалі працювати голосом в період, коли він має спати? О, там таке ехо. Вночі ні. Вночі набагато простіше. Простіше? Так, ніж зранку. Зранку вокалісти, мабуть, це всі знають, що зранку до 11-ї ранку зв'язки не працюють. Угу. Це дуже тяжко, чесно. Це треба, я не знаю, що робити, щоб запрацювали з самого рання зв'язки. І тому після 11-ї, десь 11-ї, да, працюють. Ну, ми з вами, в принципі, можемо трішечки дочекатися у ефірі, і потім почути пісню. Вон воно до чого йде. У нас це не просто так, знаєте. А давайте ще все ж таки поговоримо про той момент зйомок саме. А от коли потрібно тобі відіграти саме правдиво з цієї емоції, переживання, ви ж, мабуть, все одно з Ірою мали в той момент в одне одного закохатися і одне одного ненавидіти. От чи був це у вас момент? Чи ви згадали якісь свої особисті історії? Перше, треба було послухати пісню. Навіть цю демку, яку мені показала Іра, я її слухав не один раз і не три. Тому що потрібно пережити. Щоб це було, як то кажуть, правдиво і щиро, треба пережити то все, через себе пропустити. А потім, так як і в всіх моїх піснях. Всі пісні, які в мене є на даний час, я їх проживаю, і тому що мені близьке все. Кожній пісні мені близьке. Тобто ви пишете, в принципі, про себе? Не я сам пишу, так. Ага. Пишуть друзі, дарують друзі пісні. І Леонід Басович, і Олександр Єрмінко, і Влад Булах, і Сергій Близнюк. Дуже багато. А ось на найближчий час, що ви плануєте ще з Іриною? Сергій Бакуменко, господи, сказав Близнюк. Неправильно, так? Сереж, якщо ти це бачиш, вибачай. Сергій Бакуменко, господи, я Близнюка згадав, ще є такі, так. Ну, бачите, за це всі згадали сьогодні. Так. А ось цікавий момент, все ж таки, ви далі щось плануєте вже з Іриною нове випускати? Тому що я знаю, що Ірина... Та ну почекайте, ну, куди ж ви вперед? Ну... Ми ж тільки-тільки запрем'єрили, тільки випустили. Я відкрию таємницю, дай Боже, щоб наші України, не тільки в нас, на всій планеті, були всі живі-здорові, без всяких цих карантинних норм і тому подібне. Я всім серцем цього хочу, чесно, бо ніякої роботи потім немає. Я чому потім не дають працювати, але відкрию, даже, можливо, це не таємниця. Ми з Ірою збираємося в турне. Так. А розповідайте, куди, що, як? Так, міста, по нашим містам, наші іноньки України, так, і Дніпро, і Харків, Чернігів. У нас 10 міст. 10. І де можна буде подивитися саме, щоб все ж таки не впустити? А слідкуйте за нашими сторісами в наших на сторінках, інстаграму, фейсбук, так, ютуб. Ну, бачите, шановні глядачі, трішечки ми увірвали ексклюзивності, все ж таки, ну, трішечки дізналися більше, а далі вже от треба слідкувати. Ми з Ірою запостили трішки так інформацію, показали, що ми плануємо в тур, да, це концерти Ірочки, але як спеціальний гість Сергій Мироненко, теж з задоволенням, я дуже дякую, що
вона мене запросила. Каже, поїхали разом. Угу. І я заспіваю і свої пісні також, і з Ірою в дуеті. А ось цікаво все ж таки зрозуміти ваше налаштування як вокаліста. Ви б далі хотіли продовжити співпрацю з Іриною, або, можливо, все ж таки потім зараз з Іриною, потім, можливо, ще з кимось і далі. От ви які, бачите? Так, ми такі. Відразу все вам розкажу. Ну, ми, як ви тут, бачите, на телеканалі «Правда» тут дізнаємося тільки правду. Відповім щиро, я не думав зараз про це. Зараз потрібно працювати, тому що ми зробили прем'єру, випустили. Я сподіваюся, що людям подобається те, що ми зробили, яку роботу. Це дуже було тяжко, дуже довго, чесно кажу. А скільки знімали? Але, знімали 2 дні. 2 дні. Два дні знімали, так. І пісню ми відспівували, я не знаю, скільки разів, щоб було все гарно. Щоб все сподобалось, в першу чергу. Ірі, щоб сподобалось, як вона заспівала. Мені сподобалось, як я заспівав. А потім ми разом, як нам подобається, що нам. Ми все разом робили. Я сподіваюся, що в нас вийшло те, що ми зробили. Хто не бачив ще нашу відеороботу і не чув пісню, заходьте в YouTube, заходьте в наші соцмережі. Коментуйте, це головне. А ось цікавий момент. Дивіться, так. Ви співали в дуеті, але взагалі перед тим у вас була сольна, якби ось така активна кар'єра. І я й далі продовжую сольно, так? А ось саме момент, як вам комфортніше? Дует чи самому? Слухайте, ну один, коли артист постійно один, з часом якось нецікаво, можливо. Mm-hmm. Да? Треба трішечки щось поміняти, треба щось додати, якусь ізюминки, не знаю, ще щось. От і в дуеті я вважаю, що це круто, коли заспівати з кимось в дуеті і гарну пісню і подати, як то кажуть, добряче. Знаєте, що такий момент, коли кажуть в парах, так, чоловік так. і жінкою живуть разом, вони переймають одне від одного щось, вони вчаться одне одного так. чомусь. У вас, в принципі, цей момент проживання був в пісні і так. в підготовці. Чого ви навчилися у Ірини? Бути простіше. Простіше? Так. Бо мене дуже багато хто запитував з друзів, слухай, ну і як Іра взагалі, як людина? Кажу, слухайте, нормально вона людина. Звичайна людина, але артистка з великої букви. Угу. Вона проста, і з нею дуже легко працювати. Дуже легко, що мені сподобалось на майданчику, на зйомному, працювати з Ірою, одне задоволення було. Ми анекдоти там розповідали один одному, там щось чудили. Було таке, бувало моментів. А ми трішечки згодом будемо показувати все. Ага, що відбувається? Так, що було, як це все проходило. Цікаво. Одним словом, цікаво. Так, ну бачите, наче і розповідають. Але, я перепрошую, що перебив, але ніколи не міг подумати, що Сергій Мироненко колись на електросамокаті покатається по метро. Так, а цей матеріал теж потрапить бекстейдж? Так. Ну, знаєте, мені що подобається? Люди на метро їздять, а Сергій Мироненко на самокаті. На метро? Так, в метро, так. Знаєте, цікавий момент, що ви трішечки і розказали, але все одно зберегли інтригу. І за це вам дякую, тому що ще більше бажання дізнаватися і ще більше. Буде, обов'язково. Ми будемо виставляти все в наших соцмережах. Ті фрагменти, які не ввійшли. А знаєте, я спробую скористатися нашим службовим положенням телеканалу і мене як ведучі. Чи могли б ми зараз якось вокально завершити наше інтерв'ю? Можливо, щоб ви заспівали улюблений фрагмент своєї пісні чи вашої пісні з Іриною? Тому що от глядачі зараз дивляться, думають, ну так хочеться пісню для душі. Ну так завжди. Прийдеш в ефір, кажуть, ми просто поспілкуємося, прем'єру розкажемо, а потім слухай, ну давай що-небудь, ну заспівано. Падалі с небес яркие звезды, а может нам с тобой все еще не поздно, а может мы с тобой так и не остыли, Господи, как же мы любили. Так, я тут... Легенько, так, легенько. Дівчата, хлопці, не знаю, там, дивитися вона зараз чи ні, але у мене був ексклюзивний момент побути на індивідуальному саме зараз концерті. Ви мене зараз закачали. Ну, все рівно це не то. От я вас запрошую, от коли побачите, слідкуйте за, що буде, деякий концерт, ви просто прийдіть. Адреналін, як то кажуть, знаєте, емоції, енергетику я вам гарантую.
Ну, слухайте, після такої реклами треба йти. Так, я буду тільки радий. Ми теж будемо раді, будемо старатися все ж таки, щоб ваша творчість розвивалася. Ми будемо намагатися підтримувати її своєю увагою і нашими присутностями на ваших концертах. Дякуємо ще раз, що завітали до нашої студії. Дякую каналу «Правда тут». Приходьте, тут завжди весело. Є! Це прекрасне завершення нашого інтерв'ю. Дякую, дякую, дякую вам за перегляд цього відео і дякую вам, що ви наші друзі. Для того, щоб не втрачати можливість дізнаватися про все першими, щоб поспілкуватися з нашими цікавими гостями і, звісно, знати, як вирішити ваші проблеми, найголовніша умова – підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Залишити свої вподобайки і, звісно, написати коментар, тому що ми хочемо знати, чи подобається вам той контент, який ми створюємо. А також нагадую, що у нас є соціальні мережі Instagram і Facebook, у яких ми на вас чекаємо і зараз даруємо подарунки від продукції «Джеліус». Усі умови там, я більше вам нічого не скажу.